Мої вітання. В ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко, сурдопереклад Надії Юнгіна. І далі про події дня. Дніпровський апеляційний суд відмовив у задоволенні апеляційної скарги прокурора у справі Михайла Лисенка. Прокуратура просила збільшити суму застави для заступника міського голови із 600 тисяч гривень до 29 мільйонів. Саме стільки збитків, на думку прокуратури, заподіяв державі Михайло Лисенко. Рішення касаційному оскарженню не підлягає. Михайла Лисенка підозрюють у кримінальних злочинах за трьома статтями. Якщо його визнають винним, йому загрожує ув'язнення строком до 12 років. Нагадаю, 14 вересня Дніпропетровська обласна прокуратура оголосила чиновникам міської ради підозру у розкраданні грошей під час ремонту центрального мосту. Вони залишили без змін ухвалу, яка вже припинила дію. Вона вже не існує, розумієте? Коли там закінчиться воно розглядом по суді, отакі дії і такі судові рішення здійснюються, коли навіть прокурор відмовляється, в тому числі, відмовитись від апеляції, ти ж вже ж розглянув, вибачте, як я вам вказував 11 листопада щодо змін запобіжного заходу. Ти вже добився свого судового рішення щодо змін. І там, дивіться, там всі були ті наведені фактично доводи, що були наведені і в ці апеляційні скарги. Тобто розглядалось двічі одне і те ж саме. Таке взагалі неможливо. На жаль, суд апеляційної інстанції прийняв рішення відмовити задоволення нашої скарги, і це рішення є остаточним. Але наша позиція, що надто мала застава для підозрюваного Лисенка. Лисенка Михайло Олександрович отримав винувальний акт, і відносно нього інших учасників організованої групи кримінальне провадження направлено до суду. Частина 5, 191, частина 3, 28, через частина 1, 366 Кримінального кодексу України. За 5 хвилин з десяток мішків зі сміттям. Стільки зібрали студенти ДНУ на кількох метрах біля Севастопольського парку. Там вони провели еко-челендж, усе сміття сортували, щоб віднести до пункту прийому вторсировини. На власному прикладі, за словами кураторки заходу, мають на меті заохотити містян сортувати відходи. Ось у мене є два пакети, в один я складаю пластик, а в інший папір. Так студенти-міжнародники збирають та сортують сміття біля Севастопольського парку. Власним прикладом хочуть заохотити дніпрян сортувати відходи та носити їх до пунктів прийому вторсировини, каже їхня викладачка та кураторка еко-челенджу Олександра Двуреченська. Станції, які приймають вторсировину, вони є практично в кожному районі, туди можна навіть не їхати, можна дійти пішки. І це буде все одно, що ти викидаєш сміття біля свого будинку, чи то зробиш кілька кроків для того, щоб викинути сміття трошки далі і на цьому ще й якусь там копійчину заробити. Студенти у соцмережах кликали дніпрян допомогти їм прибрати біля Севастопольського парку. Втім, ніхто не відгукнувся, каже учасниця еко-челенджу Анастасія Гладких. Тож студенти надалі збираються більш активно закликати містян до своїх екопроєктів. В нашому університеті ми займаємося соціальними проєктами, і тема нашого проєкту – це популяризація екотари. Ми намагаємося зробити так, щоб наш світ не використовував взагалі пластикові пакети, і щоб використовували екосумки. І саме для цього ми створили власний інстаграм. Я б хотіла, щоб кожен до нього долучився. Це зелена торба. Далі студенти планують ходити у школи та розповідати дітям про важливість сортування сміття. Галина Гусак, Іван Пономарьов. Новини на Суспільному. Дніпро. Збирають сміття, пиляють сухі гілки та стрижуть газон. У Дніпрі в молодіжному парку Новокодацький неплатники аліментів відпрацьовують борг. За рішенням суду 32 чоловіків в Новокодацькому районі зобов'язали на суспільно корисні роботи. Вони мають відробити від 120 до 360 годин в залежності від суми боргу. Владислав Ложкін раніше працював на будівництві, потім водієм-вантажником. Каже, що грошей завжди не вистачало, допомагав доньці як міг. Чоловік другий тиждень працює на суспільно-корисних роботах, щоб погасити частину боргу, який складає 85 тисяч гривень. Всього йому потрібно відпрацювати 120 годин. З 8 до 4:30,
З 8 до 4:30 працюю тут. Півгодини є на обід. Все згідно із законодавством. Питань в мене немає. Відпрацьовуємо. Я борг сплачував і зараз сплачую, як можу. Все, що в моїх силах. В мене була домовленість із жінкою сплачувати по 200 гривень, потім по 500. І так більше і більше. Але виявилося, що потрібно було платити більше. Зробили перерахунок і ось тепер повинен відпрацьовувати. З одного боку, прикро, що знаходжусь тут і не можу знайти нормальну роботу. Дитина тут ні при чому. Це конфлікт між мною та колишньою дружиною, а дитина повинна отримувати своє забезпечення, як встановлено. Можна отримати своє забезпечення, як положено. За одну годину роботи в парку неплатники аліментів отримують 25 гривень 12 копійок. Гроші надходять до виконавчої служби, яка перераховує їх дитині. Виконують роботи вони непогано, ми їх контролюємо. В середньому у нас працює від 15 до 25 людей за своїм індивідуальним графіком. Хтось 4 години, хтось 8. Виповнюють свою роботу досить добре. Вони займаються благоустроєм території, збирають сміття, пиляють сухі гілки, стрижуть газон та інше. Працюють вони за трудовим договором, сплачує за це міськрада, а ми перераховуємо гроші виконавчій службі. У грудні минулого року для належного отримання дитини прийняли новий вид стягнення аліментів – суспільно-корисні роботи. На них потрапляють ті, хто не сплачував аліменти хоча б півроку. Кількість годин та вид робіт обирає суд. Програма почала працювати 2 тижні тому, коли з'явилося фінансування. Якщо людина не виконує суспільно-корисні роботи, на неї складається адміністративний протокол. Їм призначається адміністративний арешт. А надалі, якщо людина ухиляється далі, тоді його притягають до кримінальної відповідальності за статтею 382-389 – умисне невиконання рішення суду. Ті, хто не сплачував аліменти понад 6 місяців, не мають права виїжджати за кордон, керувати автомобілем, полювати та користуватися зброєю. Ольга Запорожська, Роман Бондар. Новини на Суспільному. Дніпро. Тринадцятого листопада активісти громадської організації Save Дніпро презентували новий функціонал телеграм-боту Save EcoBot. Розробник Павло Ткаченко каже, що вся інформація з відкритих ресурсів зібрана разом. Зараз у боті можна дізнатися, скільки екологічних податків сплачують підприємства, які є забруднювачами довкілля. Для цього в боті ви обираєте свою область, там ви можете подивитися забруднювачів повітря або в яких підприємств є ліцензії на виробництво хімічних речовин та інше. Також за кодом цього підприємства з єдиного реєстру підприємців та організацій України можна подивитися, які податки воно сплачує у загальний бюджет. Важливо знати, скільки сплачує кожне підприємство екологічних податків до місцевих бюджетів, обласних, тому що ці податки – це, по факту, сплата підприємствам за шкоду, яке підприємство надає довкіллю. Тому ми, як мешканці міста, маємо знати, скільки коштів від цього підприємства надходить до бюджету. То ми повинні контролювати, щоб ці податки було використано саме на відновлення довкілля, на відновлення шкоди, яке завдається підприємство, щоб ці гроші не витрачалися, наприклад, на будівництво доріг. Вчора Верховна Рада ухвалила бюджет на 2020 рік. Згідно з ним, на будівництво аеропорту у Дніпрі виділили 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Будівництво розпочнуть наступного року. Проєкт область втілюватиме на умовах державно-приватного партнерства. Злітно-посадкову смугу зведуть за державні гроші. В термінал інвестує українська промислово-фінансова група DCH. За проєктом, злітно-посадкова смуга аеропорту буде довжиною 3 кілометри 200 метрів. Про це розповів голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Виходячи із проєкту державного бюджету на наступний рік, бюджет Дніпра становить 13 мільярдів гривень, цьогорічний – 14. За словами заступника міського голови Дніпра Володимира Міллера, це матиме негативні наслідки для міста. Зокрема, згідно з новим бюджетом, вчителям можуть не підняти зарплату. У кошторисі на наступний рік немає субвенцій, які стосувалися будівництва та реконструкції об'єктів в освітній сфері. Залишається лише одна – спроможна школа для кращих результатів. Але порядку її розподілу теж поки немає, розповів Володимир Міллер. На цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на нашому сайті, його адреса зараз на ваших екранах, а також долучайтеся до нашої сторінки у Фейсбуці. Обов'язково пишіть нам, якщо стали свідком чогось цікавого. Бережіть себе. Побачимось в ефірі UA Дніпро.